Маленькое замечание по поводу того, что вы сказали. Посадить всех тех, кто был на самом деле у истока войны. Вадим, вы не боитесь в своем оппозиционном блоке остаться один? Нет. Я так понимаю, только у меня в глазах рябит от рекламы, которая в городе, везде, на свете, на небе. А так никто у вас ничего не рекламирует. Ничего не рекламирует. Все. Приходите через год, я вам покажу, что этот канал возможен. Это будет Суспин Колобачина. Вы останетесь ответ на вашу здесь, рекламу Родиной 4. Власти меняются, они вас тоже уберут, потому что им не понравится ваша уже честная Боже политика. Боже мой, ну доберитесь до власти и оставьте уже меня. О, отличная Хорошо. Идея. Если нам в вашем канале запретить порнографию, то вы, наверное, тоже как-то нехорошо. Да, ну запрещают же. То есть вы я понимаете, не против, что... просто я работать там не буду. Вы хозяин канала. У меня стараются работать все, насколько вы знаете. И у меня, я вам расскажу. Я... Это типа предложение? Почему? Нет, я вам расскажу. У меня на столе сидела нормальная тасовка. Берестин, Пиховшик, Леша, все обкурены с идеями. И было нормальное телевидение хорошее. Вас вообще пишут на всякий случай. Да мне до задницы быть пишут. А что такое? Я выступаю за легализацию легких наркотиков давно. Точно, мы спрашивали об этом. Да, мы, кстати, спрашивали уже. Не в этом, смотрите, в нашем государстве все строят из себя вот эту невидимку, да? А на самом деле курят половина страны, и на каждом углу можно купить. Так может 14 миллиардов бюджет положить, как это Голландия делает. Лише кілька каналів не розміщують замовні матеріали, тобто джинсу. Одним з таких каналів є, зокрема, Перша національна, за що ми йому дуже дякуємо. І решта всі канали грішать розміщенням прихованої реклами, замовних статей, джинси. Опозиційний блок є одним з лідерів розміщення такого піару в новинах. Чи можете ви всі пообіцяти, що ваші політичні сили не будуть розміщувати замовні матеріали в новинах? І як ви збираєтеся побороти джинсу, яка заважає людям зробити усвідомлений вибір на виборах? Джинса буде, поки не економічно ви не зможете жити. Вам дає государство гроші, ви хоч як-то можете прожити. Ні один комерційний канал без заказу, без джинси не проживе. У нас кожен канал владіє хтось, і він встановлює політику. І басні вам тут все розказують. Приходить хазяїн каналу, говорить, це поставиш, це не поставиш. Остальное вранье. Если вы хотите честные выборы и честные медиа, тогда надо иметь во время предвыборной кампании абсолютно равный доступ к одному каналу, скажем, у Т1, а остальным вообще не разрешать ничего давать. Давайте так делать. Так що джинса це нормально? А? Джинса це нормально? Ні, ну за версією Рабіновича нормально, виходить, що це нормально поки що, да. Вони не зрозуміли, що це джинси в новинах не повинно бути. Тут без незалежного моніторингу, незалежних журналістських організацій, незалежних телеорганізацій не обійтися. Тобто суспільству треба вказувати, який матеріал у новинах є замовним, який матеріал є реальною новиною. Радник Анатолія Гриценко звинуватили у джинсі, ну, у замовності матеріалів Дмитра Гнатова і команду слідства інфо, яку зараз проходять на громадському телебаченні. Я не думаю, що громадське ТІВІ аж так робило замовний матеріал. Вони робили матеріал на тему, яка звучала в суспільстві. Вона її подала під таким кутом зору. З моєї точки зору завжди треба дати можливість іншій стороні відповісти. Ну, Гриценко готовий от особисто зустрітися, наприклад, так, з Гнатом? Я думаю, що... Не має відношення до олігарха Хмельницького. Він точно не має цього відношення, точно я можу сказати. І мені здається, що найбільш правильним було б ще до закінчення виборчої кампанії, коли ще можна говорити, щоб Дмитро Гнат запросив Анатолія Гриценка, задай йому всі ці питання і просто дав можливість Анатолію Гриценку чітко по пунктах відповісти на всі ці звинувачення і закиди, які лунали на громадському ТІВІ. Спасибо большое, дуже приємно. Дякуємо. Туди, в той кампус. Я не можу
можу сказати, що я там вражена компетенцією, але загалом так популізм переміг. Враження загальне це на таку аудиторію робиться, яка не може, не знає якихось фактів і для того, щоб це спідставити, і такий популізм трохи є. Але взагалом формат мені дуже подобається. Ми хотіли б бачити не тільки лідерів, а передовсім також і другі, треті, четверті номери, які є в списках. І з іншого боку, ми бачимо інших людей, які є в партіях, тому це ніби позитивний момент. З іншого боку, ми бачимо все-таки, що партії дуже часто не готові до дебатів. І, звичайно, дискусія деколи між другим, третім чи четвертим номером, вона понижена, можливо, в якихось якісних, можливо, таких пластах. Але тут для нас є дуже цікавий висновок, що партіям потрібно вчити і своїх лідерів, і не тільки лідерів, але й п'ятірки, десятки, двадцятки, тому що нинішні дебати засвідчили все-таки дуже низьку якість партійної комунікації з громадою. І от ми вважаємо, що на цих національних дебатах ми побачили, хто є хто.